Владика цікавиться нашим ефіром, вже закінчуємо. Насправді, на сьогодні в нас останній гість. В 10-й годині в нас традиційно завершується ефір. Так, триває він 4-ї години дня. Ви дивіться ж нас, що ж ви не дивитеся? Не знаєте, який у нас тепер графік. Але тим не менше, говоримо про таку важливу, насправді, тему, можливо, філософську, а можливо, і зовсім не дуже, про роль церкви у примиренні. Ми якось саме так називаємо цю тему, тому що, ну, я думаю, що ні в вас, ні в мене не виникає сумніву, що все-таки треба говорити вже про примирення, що досить можливо говорити про він. Отже, варто, знаєте, так собі уявити, що це є церква в Україні, яку вона роль відігравала в минулих десятиліттях, в останніх місяцях, який є її потенціал реальний сьогодні. Ми багато чуємо про церкву, бачимо отут Золотоверхи і Київ. Але, скажімо, на Пасху в неділю у Києві відвідали храм, хоч би на кілька хвилин, щоб засвітити свічку, не більше, ніж 4% населення. В різних регіонах України це і по-різному, в Західній Україні це може бути 50 і 60%. Але людей, які живуть свідомим, регулярним церковним життям в Україні, нема аж так багато. Є більше, ніж було, очевидно, в радянський час. Далі треба пам'ятати, що в радянський час існування деяких церков було цілком перекреслене, інфраструктура всіх церков була зменшена або знищена цілковито. І ті церкви, які були, скажімо, Московський патріархат, були затиснені десятиліттями в невластиву, так би сказати, вузьку сферу діяльності. Ви можете провадити богослуження, проповіді не можуть мати жодної соціальної релевантності, немає публікацій, немає навчання, немає соціальної дії. Ми бачимо, з якою трудністю ми виходимо, скажімо, з радянського часу, з політикою, з адміністрацією, з менталітетом, з освітою, з медициною. Ну, церква є людська, церква є під Божою благодаттю, але це є людська структура, яка є частиною цього суспільства і є позначена її, скажімо, позитивними рисами і її слабинками. В останній час, починаючи, скажімо, з кінця 13-го року, ми бачили, як всі церкви на Майдані були разом. І їхня роль була, я вважаю, дуже важливою. Вони були на Майдані, коли мало людей бачили Майдан вночі, щогодини була молитва, яка би не була температура, які би не були обставини. Це не є щось, що BBC чи CNN коли-небудь показувало. Як я показую фотографії і пояснюю феномен єдності не лише всіх православних, греко-католиків, римо-католиків, протестантів, але також, що євреї разом з мусульманами були в Україні на Майдані, це все для них новини є. Бо на це люди не звертали уваги. І був великий пік для тих, які бачили це, очікувань від церков. Як почалася анексія і війна, по всіх церквах України розвинулися допомогові акції. І в такій формі дуже спонтанній, популярній, люди почали здавати шкарпетки, теплий одяг, збирати на шоломи, на бронежилети. От, і це продовжується так чи інакше. От, наприклад, наша маленька брюссельська громада, де в неділю є 150 людей в церкві, за останні 3 місяці передала, перевезла в Україну 3 амбулянси. Але це не досить. Не вистачає. Потреби є колосальні.
Владико, але я, можливо, більше питаю не про військових, тому що так зрозуміло, що тут, на цій стороні, та і взагалі, якщо говорити про українців там в світі, про діаспору, так, звичайно, вони допомагають армії, допомагають переселенцям, але якщо говорити про тих, хто залишився на окупованій території, ну, зв'язок цей, направду, втрачається між українцями і все-таки українцями. Тому що, ну, ми ж все-таки вважаємо тих людей українцями, навіть слово «тих», я вже сама поділила зараз, так? І ми бачимо, як представники якихось інших конфесій, релігійних груп, ті самі протестанти, інші такі от конфесії, не знаю, напівлегальні, як їх можна назвати, ви самі розумієте, про яких є, допомагають просто практично людям. Когось вивозять з цієї території, комусь передають ліки, передають дитячі сирітські будинки і так далі. Натомість взяти ту саму греко-католицьку церкву та інші традиційні конфесії, ну, чи усунулися, чи вирішили, що це неважливо? Чому сталося так? Я б не сказав, що усунулися, бо там не було дуже кого сунути. Якщо, знаєте, на Донеччині було, не знаю, нацять греко-католицьких священників, скажімо, околиці Донецька. Якщо вже від липня єпископ не може бути в Донецьку, якщо ціла канцелярія і приміщення, скромне приміщення владики Степана Менюка було конфісковано, вся, так би сказати, документація. Якщо священники появлялися на списках загрожених, факт є, що багато греко-католиків виїхало. Половина священників мусила виїхати. Здатність їх, як греко-католиків, найбільш, так би сказати, таврованих ДНР чи ЛНР, робити якісь поширені акції є дуже обмежено. Зрозуміло, але в Донецьку церква функціонує, греко-католицька? Церква функціонує, можна собі уявити, що цей священник мусить діяти в рамках дозволеного. Ви пам'ятаєте, як відбулася анексія Криму, був відразу удар на греко-католицьких священників. Всі 5 греко-католицьких священників, які були в Крим, на Криму, мусили виїхати. Вони були сімейні, з дітьми, їх, так би сказати, арештували, були побиття, і церковне керівництво прийняло рішення, що цих сімейних священників треба відкликати з Криму, і на їхнє місце є монахи, яким дають з українськими паспортами нагоду бути в Україні, на Криму, дуже короткий термін, потім інший мусить приїжджати. Жодна з греко-католицьких церков в Криму не є визнана як юридично існуюча, бо вони не є перереєстровані під, так би сказати, за умов російської влади. І тут є дуже, дуже непросто. Я вітаю зусилля всіх конфесій, які йдуть на зустріч людським потребам, зокрема тим, які є найбідніші. І тут є це питання, до якого я би хотів вернутися, яке ви поставили, примирення. Примирення є дуже непросте. Я його переживаю в новий спосіб в останніх 2 роках, будучи у Франції, їдучи, скажімо, з Франції до Страсбургу, переїжджаючи такі зони, як Вердун, де під час Першої світової війни на території 20 квадратних кілометрів, де був фронт, 22, 11 ширини і глибини 2 кілометри фронту, 300 днів, щодня 1000 людей гинуло з двох сторін, 1000 людей пропадало безвісті, і більш-менш 1000 людей було покалічено. Тобто 900 тисяч людей за 300 днів. Трохи менше року. На малесенькій території, на такій території, які ми бачимо от крізь це вікно. І це не було одиночним якимось випадком. Століттями французи і німці воювали. Тепер примирились. Сьогодні треба вчити німецьких і французьких дітей, що щось таке було. Вони не можуть собі цього уявити. Згодом ми бачили, як німці примирилися з поляками. І тут ієрархії
католицькі відіграв, зокрема, польська роль. Дивіться, як сьогодні поляки є найбільшими адвокатами, амбасадорами питання українського. України, так. Але ми говоримо, на жаль, про українців і українців. Ми говоримо не тільки про українців і українців, ми говоримо про українців і росіян. Це питання, напевно, дальшої перспективи. Я більше питаю про те, як нам, українцям, якось все-таки залишитися з тими українцями, які живуть на тій території. Багато з них просто не змогли виїхати через якісь свої особисті питання, не тому, що вони підтримують там Росію чи сепаратистів. Багато з них чуються залишеними, розгубленими, обдуреними. І, знаєте, обманена людина тратить свою гідність. Обманена кілька разів, обманена попередньою владою, обманена, так би сказати, Росією. Чуються вони залишені переживаючи тепер гуманітарну катастрофу. Це дуже, дуже непросте питання. І тому є важливо припинити війну. Війна творить жахливу мізерію. Вона дегуманізує, вона калічить не лише тіло, але й душу. Ви знаєте, що після В'єтнамської війни більше американських солдатів поповнило самогубство, ніж те число, яке загинуло у війні від тих всіх травм. Нас чекає десятиліття терапії, лікування душевного, духовного, фізичного після того, що відбувається. І тому то, що Путін робить, є таке карегідне. І тому вчора, хоча медіа російські... Запізнився на зустріч, що маєте на увазі з папою? Ну, запізнився, може дійсно переживав, що говорити. Папа зустрів його коректно, але годі сказати тепло, одним словом, по-німецьки «Willkommen». Сіли вони за стіл фотографуватися. Фотографи, які були присутні, свідчать про це, що атмосфера була напружена. Потім відбулася розмова за закритими дверима, і в кінці речник Ватикану, отець Ломбарді, повідомив, що перша тема була тема України, і можна сказати, що остання тема була України. Коли папа подарував медальйон президенту Росії з ангелом миру, іншими словами, я дарую те, за що ти нарешті повинен взятися. Слова папи були, що потрібні великі і щирі акції щодо миру. Що це означає, коли папа говорить комусь, треба тобі бути щирим? Значить, бракує тої щирості, її немає. Я можу вас запевнити, це ніколи не появиться, знаєте, в друці чи в ефірі, але папа не має ілюзій щодо російської пропаганди, чи, так би сказати, ілюзії щодо того, що ці події є спричинені і підживлені постійними акціями Росії під, так би сказати, наказом президента Путіна. Тим не менше, папа зустрівся з президентом Росії. Чому він це зробив, на вашу думку? Він думає, що це все-таки змусить Володимира Путіна якось зупинитись? Знаєте, якщо людина не слухає Бога, не сказано, що воно папу буде слухати. Але ми пробуємо. Ми пробуємо, ми робимо те, що можемо. І кожна зустріч має шанс на якийсь вплив. Якщо не прямий, то посередній. Я, йдучи на ефір з одної зустрічі на другу, подзвонив до одної дослідниці в Українському католицькому університеті, питав, що там пишуть про цю зустріч. Він каже, на загал західна преса каже, що Путін програв. Якщо так говорити надто просто. Тобто, по-перше, будучи в Італії, Італія... Де багато українців. Але Італія ратифікувала асоціацію з Україною. Далі папа йому чітко сказав слово про Україну.
і показав дипломатичним жестом. Треба вміти читати, знаєте, кожен з нас, японці в один спосіб говорять, американці цілком інший. Ми б всі тепер маємо американську, так би сказати, безпосередність, як ідеал. Але я не кажу, що, от, скажімо, моя культура з дитинства є обов'язковий ідеал. Ватикан має інший спосіб мовлення. Коли півроку тому, чи вже більше, папа і патріарх царгородський Варфоломей підписали спільну заяву, де вони закликають країни, в тому числі Росію, зберігати міжнародне право і закон. Ну, це є дипломатичною мовою, як би сказати, усудження анексії Криму. А це треба вміти прочитати. Коли папа каже, робіть щирі дії, це папа каже, дії не щирі. Коли два дні тому, знаючи, що він буде зустрічатися з президентом Росії на Балканах, папа каже, ті, що говорять про мир, але чинуть війну, є лицемірами, треба розуміти, що це не є сказано у вакуумі. Але я думаю, що всі дипломати і всі духовники мають, як би сказати, є потреба лишати місце на вихід ситуації. І я думаю, що тепер посилюється з боку Вселенської Європейської католицької церкви гуманітарна допомога. Були зроблені різні такі кроки. Наприклад, за останній цей час, практично від початку Майдану, в греко-католиків появилося 7 нових єпископів. Ватикан і греко-католицька церква. Ви серед них один? Я ще перед Майданським. А, ви перед Майданом. Майдан, дійсно. Отже, що? Готовилися до можливості, що греко-католицька церква буде знову підпільною. Про ці речі говорилося. Не було, як би сказати, ілюзій, що би сталося, якби раптом Україна ціла була окупована. Було би то, що є в Криму зараз греко-католика. Було би то, що з оцим Тихоном з Донецька, який тепер організовує у Львові спільноту донечан. Він колишній донецький священник, який має діабет, якого тримали без ліків, якого катували. Це би було по цілій Україні. Богу дякувати, це не сталося. Але ця церква, яка була в підпіллі, знову, знаєте, готовилася, щоб мати ці молоді кадри. Між іншим, то цікаво, така цікавинка. Сьогодні на 5 тисяч єпископів в католицькій церкві, 3 наймолодші – це є українці. Отець Йосифат Мощич, єпископ-помічник Франківська, владика Григорій Комар, єпископ-помічник Дрогобича, і владика Теодор в Тернополі. До 25 наймолодших ще 2 українські належать, включно з блаженнішим Святославом. Це й молода церква, можливо, не всюди є досвід, немає ще інфраструктури, але вона старається бути правдивою. Вона була з людьми на Майдані. Вона... Володико, просто ви згадуєте Майдан і ви кажете, що були всі на Майдані разом, і це було таке об'єднання. Я дійсно згодна з вами і про революцію гідності, як всі це називають, так? Але пізніше ви сказали, що війна, вона роз'їдає, і в ній немає нічого доброго. І, звичайно, ця агресія, рівень цієї агресії, який зашкалює в суспільстві, ну, будьмо чесними. Люди радіють чужої смерті, чия б це смерть не була. Так, як з однієї, так і з іншої сторони. І дійсно дуже мало хорошого. Чи має церква якусь стратегію, як все-таки повернути людям людську, там, не знаю, гідність, подобу, як не ненавидіти? Добре, хоча б не ворога живого, а хоча б ворога, не знаю, мертвого, тому що в нас зараз навіть до мертвих зневага, тому що це там вороги. Ненавидіти калік там, які залишились. Цього року відкривається
така основоположна тема, яка, можна сказати, призабута століттями. Мало хто собі здає справу, хто були перші святі української землі. Не знаю, чи ви знаєте. Хто був перший канонізований християнин в Україні? Не Андрій Первозваний. Ну, Андрій Первозваний освятив. Так, але він, так би сказати, прийшов і пішов. Ага, так княгиня Ольга, напевне, і князь Володимир, ні? Так, я зараз програю цей тест. Значить, правнуки Ольги, ага, і сини Володимира. Ага. Тобто випередили своїх предків у канонізації Борис і Гліб. Ага, Борис і Гліб. А за що їх народ, церква так воздвиг на прославу? Не знаєте. Перші святі? Так вони принесли віру, скажімо так, східний обряд. Добре, вони віру приніс Володимир, в рід княжі принесла так. Ольга. Вони зробили щось, що випереджувало Ганді, Мартина Лютера Кінга, Нельсона Мандела майже на тисячоліття. Вони в дуже складних політичних обставинах, в час війни, радикально заманіфестували ненасильницьку поставу. Чому? Які були обставини? Як тепер, так і тоді в нас була боротьба за владу. Помер Володимир десь при кінці першого кварталу 1015 року. І після цього була боротьба його синів. І два сини, перший Борис, а потім Гліб, відмовилися на свого брата Святополка підняти меч. Деталі мені там, знаєте, не було ще громадського своїми телекамерами. Ми маємо літописи, кілька сторінок, які це описують, написані десятиліття пізніше. Але є цікаво, що вони були визнані не так, як не оскільки мученики за віру, а мученики за любов. В тому вони були подібні до Христа, який віддав своє життя за інших. Він, який був невинним ягня, як ягня пішов на заріз. І це були мученики за примирення. Можливо, не я, можливо, не ви. Може, ми не є готові зараз, знаєте, віддавати своє життя у такий спосіб. Але може варто нам подумати про радикальну поставу і про силу ненасильництва. Ганді, Мартин Лютер Кінг і Нельсон Мандела вплинули на життя трьох континентів. Індія – це континент, це більше, ніж мільярд людей. Нельсона Мандела вважали терористом свого часу. Він також перейшов навернення. Ну, Володимир був завойовник, пролив багато крові, мав купу наложниць. В кінці він вибрав одну жінку і зніс кару смерти. Коли твоя віра починає впливати на твою сексуальну поведінку, і коли воно впливає на твоє шанування життя, це і досить серйозне. Отже, виглядає, що в тому контексті сини Володимира дуже серйозно, навіть радикально, можна сказати, сприйняли цю віру, де вони бачили, що життя не кінчається тут і тепер. Наша прослава Небесної Сотні, я надіюся, я ділюся своїм пережиттям, скажімо, у відношенні до Богдана Сольчаника, нашого викладача в УКУ, історика, 28 років. Києва Небесної Сотні, так. Це не є лише функційна, так би сказати, калькуляція. Вони є великі, бо вони віддали життя, а ми зато маємо зміну в країні. Я вірю, він живе. Я вірю, Богдан живе вічним життям з Богом. Він зробив те, що Христос казав, що є найцінніше. Нема більшої любові, ніж тоді, коли хтось віддає своє життя за друзів. Богдан Сольчаник це зробив. І за ним, чи поруч нього, і тепер після, вже є сотні і тисячі.
Чи це означає, що ми хочемо помножувати смерть? Чи помножувати такі жертви? Ні. Це є дуже тонкі питання, але нам є варто подивитися, де починалася святість. Який тип святості церквою був, як би сказати, піднятий. Ви знаєте, святих є дуже багато. Я надіюся, є мільйони. Павло, як говорить про християн в листі своїх, він каже, ну, святі в Коринті. Тобто всі християни, всі, які стараються жити цим життям в Христі. Але канонізовані, мальовані потім на іконах, названі, визначені, є декілька. Я надіюся, що наші прабабці, які давали нам віру, що вони є святі. Але чому церква визначає поодиноких усіх? Тому що церква потребує цю чесноту, які, ту чесноту, яку ці святі представляють. Київська Русь бачила у Борисові і Глібові особливих свідків радикального підходу до примирення. І ми тепер пропонуємо спокійно, делікатно, бо, знаєте, говорити «не піднімай меч, коли є війна», це треба дуже, як би сказати, це може почути той, хто може почути. Можливо, ми не повинні ще про це говорити на громадську, бо, можливо, когось це, знаєте, надто бентежить. Нас тут був історик Ярослав Грицак. Ви його теж чудово знаєте. Він казав те, що війну треба завершувати, і що зараз, звичайно, це непопулярна думка, і її не сприймають в широких масах українців. Я думаю, що всі українці хочуть, щоб війна закінчилася. Я не сумніваюся. А він сказав, в будь-який спосіб. Ну, будь-який спосіб. Знаєте, американці закінчили війну нуклеарною зброєю проти японців. Нагасакі і Гіросімі. Ну, будь-який спосіб, це є. Треба дуже обережно вживати слова. Ми маємо перед собою дуже непрості питання. Різні категоричні позиції, на мою думку, мають схильність бути хибними. Я не маю відповіді, я не маю прогнозу. Я так відчув, знаєте, десь в січні місяці, в 13-го року, після перших двох місяців, бо мені приходилося пояснювати Франції, в Німеччині, там, в Англії, в Голландії, в Брюсселі, в Америці, в Канаді. Питання, я пояснював, що відбувалося, а питав мене, що буде. Я зрозумів, що ніхто не знає, що буде. Щомісяця відбувалося щось таке, чого ніхто не міг прогнозувати. Отже, я думаю, пріоритет є те, з чого ви почали. Харитативна дія. Не знаю, що робити, роби добро. То не помилися. Як ти когось нагодуєш, як ти когось одінеш, як ти когось потішиш, комусь сльозу втреш, когось обіймеш. Тому Майдан був такий сильний, бо він з того складався. Так, але зараз маємо те, що нівелює Майдан. Просто я собі згадала слова Блаженнішого, коли він тільки десь приступив на свою посаду, Блаженнішого Святослава, його спитали теж студенти, як він буде боротися проти руського міра. Це було тоді дуже актуальне питання. Він сказав, не треба боротися проти, треба боротися за щось добре виступати, а не проти чого. Тим не менше, за свій український світ, так. Тим не менше, ми маємо боротьбу проти, звичайно. Так. Я би хотів вас і слухачів заохотити. Я так приїжджаю, знаєте, здалека, з Парижу, і я бачу дві речі. З одного боку, я бачу, що є втома. І я собі думаю, та взагалі вона повинна бути виснаження, а не втома. Від поганих новин втома. І від новин, і від подій, і від економіки, і від втрат, і від сліз. Я бачу немало критики. Але я бачу неймовірну здатність іти вперед. Крок за кроком. Українці йдуть вперед. Я буду в неділю хрестити двоє дітей. Тут? В Львові. Родяться діти, люди кохаються.
Уявляєте, вони родяться і в Донецьк. І я би хотів заохотити вас, які є на фронті медійному, на фронті харитативному, особливо наших мужніх хлопців на фронті захисту, ви дійсно є подивогідні. Цілий світ, може не щодня, так як то було протягом року, але що другий день, що третій день дивиться на вас. І я вірю, що ця жертва і це благовоління, і цей пошук, вас болять ці питання. Ви хочете знайти, ну а що є правильно? Ясно, смерть і вбивання є неправильно. Що є правильно у цьому? Я є переконаний, що Господь буде це благословити. Це благовоління. І я вже це бачу. Україна є іншою. Ваше покоління вже не боїться так. Ви не шепчете. Я був на литовищі сьогодні і говорив з старшим громадянином. Я бачу, як він тихо говорить. І так, знаєте, дивиться. Ви того вже не вмієте. А часом, може би, треба шептати, а не кричати. Переходимося на американський тип, як ви казали, так? Такого відкритості. Дякуємо, Владико. Як вийшло, поспілкувалися, дійсно, от мені видається, що важливою є тема того, що потрібно нарешті починати говорити про якесь примирення. Я не говорю між людьми, які воюють, але хоча б між цивільними громадянами, між людьми, які просто опинилися в тій чи іншій ситуації, ну не треба ненавидіти хоча б одне одного. З обох боків фронту, ну і допомагати. Звичайно, я думаю, що рух вперед все-таки можливий, як ви кажете. Дякую вам за цю розмову. Дозвольте, просто прощаючись, запевнити всіх слухачів, всіх глядачів, що українці, і не тільки українці в цілому світі, пам'ятають про вас, вони моляться за вас. В нашій церкві, в катедрі, в Парижі і властиво всіх українських церквах в цілому світі щодня моляться за мир і справедливість України. За всіх, знаєте, покалічених. І я хочу запросити вас, це закінчиться. Ми вас чекаємо в Парижі. Так, це вже далеко не перше запрошення в Париж. Ми обов'язково якось приїдемо, коли тут все стане спокійно. Борис Гудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви, був з нами в студії громадської.